А ти задонатив на ЗСУ? Сьогодні і в наступних декількох роликах я продовжу вам розповідати криваву історію русських, як вони учились убивати інших на своїх. Також у цьому відео ви дізнаєтесь, чому сіль небезпечна для вашого здоров'я, про круту вечірку, від якої уся Москва палала, та чому... Слухай українське! Отож, смута в Мокшані закінчується. На трон сідає вибраний цар-канібал Михайло. Перший з династії Романових. Ні, він не був кровожерливий, як Іван Грозний. Просто перегляньте попередній ролик. Та й Мішка на той часу нема. Він, до речі, спочатку взагалі не знав, що його обрали на царювання. Він тоді відновлював свої дієтичні уподобання під Костромою. Проте про вибори дізнався загін поляків і вирішив царя новоспеченого прибрати. На жаль, їм не вдалося. Бо користувались послугами місцевого навігатора фірми «Сусанін». І той завів їх у болото. Такі ось приклади початків російського імпортозаміщення. Мішка сів на трон, третина населення мертва, економіка в дупі, плюс все ще є конкуренти на трон. Ось і прибиранням інших він зайнявся. Далі домовився зі шведами про мир і віддав тій території, що Годунов віджав, і Шуйський обіцяв. Але лишився ще один законний правитель, котрому присягнули бояри – польський королевич Владислав. Він пішов на Москву разом з козаками, понасаджував усіх на бутилку, тобто робив те, чим займаються в Росії гості з Північного Кавказу. Принижували, саджали Андержакові швабри та змушували кричати «Шляхта сіла!». Матка твоя курвом била, бабка твоя курвом била, і прабабка твоя курвом била. І підписали Деулінське перемир'я, за котрими Річ Посполита отримує ці території. Я не просто так згадав про шведів, про поляків і території. Як бачите, історично великій державі належить лише Московська область і пару сусідніх. Та й то не факт, якщо розібратися. В 1632 році московити, скориставшись безкоролів'ям у Польщі, порушили мирний договір. Ну, нічого не міняється. Вирішили відбити Смоленськ. Владислав вирішив, що можемо повторити, і знову з козаками красиво покарали скріпоносців. Провели ісконно русський обряд на бутилювання стрільців. І прапрабабка твоя курвом била, а ойцець твой був курвом менськом. В підсумку, опущеному і скривдженому Мішці нічого не залишається, як сосати лапку, плакати і через свої комплекси зганяти злість, а саме завойовувати, вбивати і промувати мозок корінному населенню Сибіру та Середньої Азії. Цікавинка і паралель з сучасністю. У 20-30 роки 17 століття в Європі був не врожай. Усі купували хліб у Московії. Московські дипломати це хитро використовували та продавали зерно лише союзним державам. Більше того, ми можемо з міром поділитися з тими із цього міра, хто буде вести себе прилично. Далі основне, криваве, запальне і цікаве. В свій день народження у 1645 році Мішці стало зле. І він помер. На трон сів його син Альоша. Сів царствувати, але не правити. Скілів по вбивствах ще не заробив. Замість нього правив його опікун Боріска. Що? Боріску? Ні, не той. Боріска Морозов. Він швидко прибирав від Альошки інших впливових осіб, навіть родину царя. Ну, майже. До речі, Борис дуже любив західну моду і культуру. Хоча в які західні шмотки кацапа не наряжай, кацапом він і залишиться. Якщо перевести на сьогоднішній термін, вже тоді Борис був потужним олігархом за рахунок поставок дерева і зерна на Захід. І гроші він дуже любив. Тут він зацікавився західною митною політикою, зокрема голландською. І вирішив її застосувати на Московії, піднявши податок на товари першої необхідності, вважаючи, що таким чином збільшиться казна, а по-простому почав доїти ванюшок, як це роблять сучасні ротенберги. Цю ідею він розвивав разом з двома іншими протагоністами нашого епізоду – Назаром Чистим і Леонтієм Пліщеєвим. Крім них на сцену вийде і Петро Трахоніотов. Голова пушкарського приказу, або іншими словами, голова Служби безпеки та внутрішніх справ.
Вся ця четвірка займала високі пости, і поки цар Алюшка бавився в полювання і читанням книжок, вони займались важкою та виснажливою корупцією. Морозов брав хабарі та видавав дозволи на торгівлю потрібним купцям. Плещеєв був суддєю, ну тут не треба думати, за що він брав хабарі. Чистой був лавровим на мінімалках, ну а Трахоніото відмивав гроші на литі гармат і зарплати стрільців. Ось он вам не Дімон 17 століття. Да, поки я знімаю це відео, пацани місцеві закладки шукають. Буває. Отож, обдумують вони новий податок, щоб збагатити державну казну та власні кишені. Та й вводять соляний побор. Саме тоді і з'явилась у Мокшан приказка про доїдання останнього хуя без солі. Чи живу? Хуй без солі доїдаю! Оскільки московити тоді холодильників не мали, ну, дивлячись на сьогоднішнє мародерство, ситуація особливо за 400 років не змінилась. Сіль застосовувалась для збереження продуктів. В ті часи вона була єдиним консервантом. Словом, сіль на вагу золота набирає іншого значення. Ідея сама по собі непогана, але місцеві торгаші підняли ціни, і попит на сіль впав. Це вам не ікея з айфоном. Казна одразу ж це на собі відчуває. Соляний податок був скасований, проте був виданий указ щодо покриття недостачі у казні. І це народ роздраконило, бо усі податки здирались через суди, конфіскації та побиття. Суворі шестисоті. Ще однією помилкою людей Морозова було врізання зарплатні служивим людям. Силовикам, словом. Я згадував раніше, що Морозов прибрав конкурентів, але не усіх. Було одне угрупування, коли очолював Микита Романов, родич царя Альошки і конкурент Баріски. Він також був олігархом, але маленьким. Але він умів відчувати настрої в суспільстві. Він розумів, що соляний податок не викличе задоволення у бідних верст населення і почав жорстко критикувати Морозова як і на площі, так і в думі. Літом 48-го року люди перехоплюють карету царя, коли той повертався з церкви. Дають йому чолобитну з проханням оподаткувати Білі Слободи, сьогоднішньою мовою елітні квартали бізнесменів і політиків, котрі користувались податковими пільгами, заспокоїти корупціонерів і відправити у відставку уряд Морозова. Льошка сказав «розберемося». Але це одна з версій в історіографії. За іншою версією, чолобитників не допустили до царя, і їх почали бити охорона і пакувати в каратозаки. Проте я зупинюсь на більш логічній версії – версії боротьби кланів Романових і Морозових. Потім поясню чому. В будь-якому випадку відбувається бунт. Руський бунт безсмислен і безпощаден. Отож, починається провокація. Деякі дворяни, проплачені Нікітою Романовим, починають гамселити протестуючих. А ви думали, що традиції побиття ОМОНом руських вчора виникли? А ні. Для русських до такого не звикати, і вони б мали по логіці розбігтись. Але проплачені також Романовим тітушки були і зі сторони містян. Вони починають чинити спротив і поніслась. І тут кацапи влаштували майдан. В хід ідуть каміння, палки, пластикові стаканчики і протестуючі розганяють стрільців. Льошка зі свитою тікають у Кремль. І тут несподіванка. Морозов наказує стрільцям закрити ворота і розігнати протестуючих. Ті, в свою чергу, відмовляються і кажуть, що не будуть проти простого народу за бояр виступати. Пам'ятаєте, їм Баріска врізав зарплату? Більша влада Мордору в історії такого не допустить. В Кремлі починається розгром, вбивають слуг боярських і, зокрема, морозовських. Грабують і палять усе. До спунтованих. До збунтованих вибігає цар і якось їм дається досягнути компромісу. Обіцяє в усьому розібратись, але тут на сцену виходить Нікіта Романов. В місті починаються погроми і за сценарієм кривавого весілля починають нищити і грабувати будинки людей, котрі хоч якось були пов'язані з угрупуванням Морозова. Першою важливою жертвою стає Чистой. Перед бунтом він травмувався і відпочивав у ліжечку. Галас і крики його розбудили. Він з горем пополам ховається на горищі під віниками і просить свого слугу накрити його ще й м'ясом. Ідея геніальна, беручи до уваги, що бунтують голодні бідняки. Але, напевно, він думав фразою, якщо у них немає хліба, то вони їдять тістечка. Слуга, ну, тут вірність русських, видає Чистого протестуючим, краде срібло і тікає. Чиновника забивають палицями, а потім розривають його тіло на шматки. Стрільців витягли Назарія Чистого з потаємної дірки чи комори і одразу ж без будь-якого жалю та милосердя вбили ударами палиці. Причому так його поневічили, що його не можна було впізнати.
потім розділи його до нога, кинули у двір на купу гною і залишили його зовсім голого і непокритого на весь день і ніч. І тут хтось кричить, що царя взяли в заручники люди Морозова. Хоча це нелогічно, але ж це русські, в усьому винні бояри підараси. А цар святий? Появляються московити в Кремлі і вимагають стратити уже Морозова. Тоді цар, захищаючи головного винуватця ситуації, щоб виграти трохи часу, видає на розправу Плещеєва. До плахи він не дійшов. Московити його вирвали у стрільців і в своїй вродженій натуральній жорстокості теж його розірвали на шматки. Ще й поглумились над тілом. І тут русських починає нести по повній. Починається розбій, бійки, гвалтуванням, словом, мега-вечірка. І я не перебільшую, скріпоносці вриваються до міського складу алкоголю, і як у них ведеться, починають бухати. Але треба видовищ, тому на інтеграційний корпоративчик замовили фаєр-шоу. За 900 років Москва горіла 100 разів. І загорілась цей раз, але від рук самих московитів. І пожежа відноситься до 10 найбільших. До речі, добухались до такого стану, що на складі й згоріли. А у вас маєток горить. Помітили? А, це? Так, ну ти знаєш, як буває. Бенкет добре пішов, танці, випивка, розваги. Ну і нас занесло трішечки. Запечений русський, рецепти прабабушки. Горить Москва, запекли з яблучками під винним маринадом 5 тисяч росіян і згоріло 23 тисячі будівель. Плюс в усіх жорстке похмілля і алкогольний делірій. Вони чують у своїх головах, що Морозов підпалив Москву. Знову всі на Кремль. Морозова вирішує тихенько вивезти з Москви. Не вдається, його очікувала засідка. Засідка Нікіти Романова. Льошка все розуміє, що в усьому винен Нікітка і в безвиході пропонує йому очолити уряд, щоб той заспокоїв тлум. А Морозова відправляють заслання в монастир. Але це не точно. Також він вирішує помиритися зі своїми стрільцями, дає їм грошів і видає на розправу їхнього шефа Петра Трахоніотова. Стратили його по правилам, так сказати, згідно з його прізвищем. Стрільці, коли вчора грубували і руйнували разом з міщанами, починають їх відловлювати, засуджувати і вішати. Кацапський уроборос, у котрого гризнув себе за сраку. Все налагоджується, усе заспокоюється. Маю на увазі бунтуючих містян і бідняків. Проте є ще одна каста незадоволених – дворяни. З першого відео ми пам'ятаємо, що вони – це свого роду військові офіцери. Жили вони бідно і залежали від роботи своїх селян, коли потрібно тікали то в пошуках кращого життя, то від жорстокості нащадників-опричників, то з півночі на південь, де кращі землі були. Дворяни бажали закріпити своїх селян за своїми землями. Тобто зробити невільниками. В російській історіографії вважається, що цей бунт був спровокований соціальним невдоволенням політиками і жорстокістю правоохоронних органів. Але беручи до уваги, що думати скріпоносці не вміють, і самі б вони боялися підняти якесь повстання, побачивши батіг, вони б розбіглися. Логічно вважати, що стадом скористались власне незадоволені дворяни на чолі з Нікітою Романовим, проте кожен у своїх цілях. Як відомо, тупим стадом легко управляти. Отож, в Москві все спокійно, скликається земський собор за вимогою дворян, нижчі верстви на нього не запросили. Запитаєте, чому? Бо пішли вони, смерди. Ось, наприклад, чому. І на ньому на законному рівні закріпачують селян. Головну рушійну соляного повстання. Дворяни все ж пригодяться, бо готується війна з турками. Плюс соляний бунт перекинувся на всю територію держави. І треба його урізонити. Ось такі вони русські, через свою тупість і моментальне бажання солоної вобли під пиво просрали залишки своєї свободи. Ну і хати в пожежі. Історичні дежавю. Плюс Алексей. Крим – це щоб бутерброд з колбасою, щоб його туди-сюди возвращати. Не той. Перше в історії прописує закон про дискредитацію царя і церкви. Нікіта Романов виграв, але ненадовго. Через 4 місяці проведуть отрицательну ілюстрацію, Боріску вернуть в Москву, а Нікітку пальчиком насварять і віддалять. Початки відбілювання корупціонерів в Рашці. Загинуло в бунті до 6 тисяч чоловік за пару днів. Але найголовніше – вийшли по сіль, а повернулись з рабством вищого гатунку. Чи треба нам такий традиційний русський мір? В 1662 році розгоряється мідний бунт. Казна пустіла, і срібні гроші вирішили замінити мідними. Ібо негоже населенню арабських еміратів володіти драгметалами. Спочатку було більш-менш, але не підкріплену нічим мідь почали штампувати в промислових кількостях. І почалась інфляція.
Тут згадаємо великого зімбабвійського економіста Мугабе, зімбабвійський долар, і розуміємо, що між цими двома країнами більше спільного, ніж відмінного. А податки і інші державні збори треба було платити сріблом. Почалось все за тим же самим сценарієм. Погроми, похід на Кремль, перший раз наче цар заспокоїв усіх, а на другий силовикам уже платили. Цар наказав людей бити і рубати до смерті, і живих ловити. Тисячі чоловік отрицательно всплили в Москві-ріці, пару сотень перевішали, ще 2000 відправили на заслання. Руський бунт. Вкотре, шановне панство, ви могли переконатися в жалюгідності руського населення. Але я нагадаю, що у 1648 році невдоволений народ під проводом Зіновійовича Хмельницького вправно проводив профілактичні бесіди з тими, хто вирішив беканути на права вільного народу. Отож, висновки робіть самі, чи справа в цареві, чи народові. Але загалом, бояри-підараси, в наступному відео ви дізнаєтесь. Просто я дуже обожнюю оперу.